Це буде бюджет росту. Це буде бюджет економічної спроможності нашої країни в наступному році. Вимоги Народного фронту, вони передбачені в цьому бюджеті. А саме, це продовження того, що було закладено урядом Яценюка. Це фінансування обороноздатності і національної безпеки на рівні не менше 5% валового внутрішнього продукту. По-друге, в бюджеті закладено збільшення зарплатні педагогічним працівникам на 50%. Цим бюджетом передбачається продовження ремонту капітального будівництва доріг в Україні. Цим бюджетом передбачається і збереження стипендій нашим студентам. І цей документ буде документом росту. Ми повинні профінансувати в повному обсязі систему субсидій, які були започатковані урядом Яценюка, які будуть продовжені в наступному році. Прикро, що ті, хто зараз тут веселяться в залі, не проголосували за режим спецконфіскації і не наповнили цей бюджет цього року і наступного року на 40 мільярдів гривень, які були заарештовані урядом Яценюка. Ставлю на голосування проект закону України про Державний бюджет України на 2017 рік для прийняття в цілому. Оце і є головне голосування. Прошу підтримати з техніко-юридичними правками. В цілому з техніко-юридичними правками. Прошу проголосувати. Прошу підтримати, колеги. Голосуємо. Підтримаємо український бюджет. Прошу проголосувати. З висновками комітету, з техніко-юридичними правками. 174 за. Рішення прийняте. Державний бюджет України на 2017 рік прийнятий, колеги.